Залезай. Ай, ты куда? Куда? Ну ладно. Я с тобой буду кататься. Там будет где. Такая раскатываюсь. Такая раскатываюсь. Такая вот. Что хочешь? Просто их сердце бухнуло. И не так выживе. Не факт. Да, давай, давай тут. Эй, мало. Все. Ты снимаешь? Угу. Боже. Ирина, гиди. Ворону знімеш. Ой, знімай. Ой. Ворона тебе хоче з'їсти. Це гнітає. Ірина, це нормально? Ай-яй, тю-тю. Ай, Ірина, дивись на неї. Я не дивлюсь. Мам, я зараз не дивлюся на неї, ти дивись. Ну. Ти куди? Ти що вниз хочеш? Ні, вниз не можна. Вниз не можна. Вона заглядала вниз. Та ж давай каштан. Скажи, сіла. Ну, мам, давайтесь. В іншому місці на горці я каштан. Ні, дивися. О. О. І що? Хом'яка хочеш з'їсти? Хом'яка? Пішла геть. Пішла. Хом'як, дивись, ти ж на дереві. Вау. Ай, ти куди? Вау. Ворона зараз стоїть, Ірина. Пішла. Не хочеш, не хочеш. Ну тихо, тихо. Чан-ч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 ан. Бах, як високо. Як класно! На неї все так високо. Спускаємося. Що ти на дереві? Без підтримки. Ой. Ну ладно, підтримка є. Ворона. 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 Йшла би ти геть. Ти, може, нам мішає? Ні, хватить на хом'яка дивитися. Що тобі треба? Дати в морду? Щоб, щоб не мой. Фу. Так, тебе треба присипати і з'їсти. Все, будем есть. А, ты куда? Ой. Ты... Ай, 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 ай.
Ай-яй-яй. Все. Блин, у мамы в ней еще есть песок. Mm-hmm. Ничего, что в ней есть песок. Ничего. Ти що як буйна? Може, піди сюди. Ні, не треба. Ми ж її не знайдемо. Ай, ти куди в пісочок? Не можна в пісочок. Бока. Ай. Все, давай, тік. Всім пока. Всім пока.